11 тисяч новорічних дерев у грудні планують реалізувати лісгоспи Хмельниччини. Показник, зважаючи на воєнний час, менше, ніж у 2021-му. Тим не менш, продаж ялинок, ялиць та сосен триває. Про те, як обрати новорічне дерево, якщо ви це ще не встигли зробити. І не тільки про це ми будемо говорити в черговому випуску програми «Влада і громада». Гість нашої студії – Євген Клок, головний спеціаліст Хмельницького обласного управління лісомисливського господарства. Вітаємо. Доброго дня всім телеглядачам, мешканцям нашої області та гостям. Пане Євгене, от цікаво, що зазвичай щороку в певний час ми зустрічаємося в студії і дуже часто порушуємо таке дискусійне питання, яку ялинку обирати – штучну, натуральну. Насправді цьогоріч питання стоїть зовсім іншому, чи взагалі придбавати новорічне дерево. От хочу почути особисто вашу думку з цього приводу і, власне, чи ви зустрічатимете прихід нового року вже із ялинкою. Як це у вас? Ну, відзначення і святкування новорічних і різдвяних свят – це таке, як зазвичай, родинне свято. І воно пов'язане з певною такою культуроформуючою релігійною традицією в нашій країні. І тому, якби, ну, якщо це дорослі люди, допустим, ну, я особисто, то я дотримуюсь такого, якби, як ми вже з вами говорили, такого підходу мінімалістського. Мені достатньо там декілька гілочок поставити, якихось мінімальні, прикрасити їх, якби. Ну, якщо в сім'ї є маленькі діти, то я вважаю, що для них доцільно це свято іменно зробити, яке їм запам'ятовується, яке їм приносить масу позитивних емоцій. Якби вони чекають дуже подарунки, якби саме це свято, воно має якийсь такий, знаєте, присмак такий якоїсь чарівності такої. Ну, всі ж ми пам'ятаємо з дитинства, як ми його чекали, як ми раділи з того. І, звичайно, зараз у нас стан війни, і, можливо, хтось порахує, що не на часі. Але, з іншого боку, як, знаєте, як зараз згадують висловлювання прем'єр-міністра Англії Вінстона Черчилля, який сказав, що ми не повинні обрізати на ці статті фінансування, тому що заради чого ми тоді воюємо? Заради того, щоб діти мали можливість відсвяткувати це свято, щоб вони не відчували себе обділеними. От. Таким чином я рахую, що є сенс саме для дітей, в першу чергу, це свято забезпечити. От. Ну і наші підприємства, як завжди, готові надати необхідну кількість новорічних ялинок, які спеціально для цього і вирощуються, для того, щоб люди мали можливість іменно свіжу, з лісу, таку духмяну ялиночку поставити і перше свято відсвяткувати належним чином, так як воно святкувалося сотні років на нашій землі. Так і щоб діти пораділи з того. Ну, дійсно, щороку кількість новорічних дерев змінюється і коригується, так, підприємством, власне, нашими лісгоспами Хмельниччини. Як реагуєте на ці запити, як відбувається це коригування, зміни кількості новорічних дерев? Як це було цього року, 22-го? Ну, у нас, ви знаєте, у нас вже стала площа розсадників в підприємствах, які в сфері управління Хмельницького обласного управління знаходяться. Понад 200 гектарів цих плантацій новорічних ялинок. Крім того, ялинки зготовляються під час проведення рубок догляду, так званих, коли зайві дерева, вже їх занадто густо, вони ростуть, вони ущільнюються, їх треба трошки проріджувати. Розріджувати, і тоді там певна кількість вибирається ялинок. Ці процеси відбуваються завжди, незалежно від того. Розумієте, ну, на плантаціях, да, це спеціально вирощуються ялинки, вони там, можливо, навіть якесь формування, кронування відбувається. А ті, що з рубок догляду, це постійний процес, він незалежно від того, чи будуть свята новорічні, чи не будуть, вони будуть відбуватися, цей процес догляду в лісонасадженнях. І тому у нас якби стала кількість цих ялинок. Досить велика може бути. Там у нас із інших областей часом є замовники, підприємці, здійснюють закупки оптові. Свого часу, декілька років у нас навіть на головну новорічну ялинку в столиці України, в Києві, закупки відбувались цих ялинок в великій кількості. На Вінницьку обласну цю ялинку, якби. Сьогодні таких запитів менше? Зараз дійсно менше таких запитів стало. Ну, я не скажу, що якби так кардинально менше. Ну, трохи зменшилось там, може, відсотків 10-15. Таким чином. Ну, цьогоріч 11 тисяч новорічних дерев готові реалізувати. Ну, пам'ятаю, минулий річ, то, звичайно, то показник був меншим.
Ми можемо більше реалізувати, якби то розумієте, ми ж там не так воно відбувається, що заготовили і от вони лежать, чекають, допоки їх хтось придбає. Ми по мірі необхідності, тобто зрубали партію, вивезли, реалізували, зрубали, реалізували. Тобто, якщо то отак воно, тобто, і ну такого практично немає. Залишків ялинок, які не реалізовані, вони там мінімальні залишаються. От ми так свіжо зрубані, зразу з лісу. В межах там автомашини вантажної. От таким чином. Якщо говорити про статистику за останні роки, що найчастіше, можливо, впливає на те, що чи є попит на натуральну ялинку? Якась реклама штучних ялинок, до речі, вода, екологічний крок, теж казали, що це ялинки в горщиках. Чи отеж от такі моменти якось допомагають, чи навпаки, в продажі реалізації живих дерев? Я би так сказав, що якогось значного впливу ці всі тенденції вони не мають. Ну, певна кількість людей їм зручніше, можливо, вони так суто з якихось їхніх таких утилітарних міркувань надають перевагу штучним ялинкам. Ну, штучні ялинки теж, вони, розумієте, якби, розумієте, різні можуть бути по якості. Є високоякісні ялинки там, з поліпропиленом, такого, що який не дає шкідливих якихось випаровування, є низькоякісні, які ти навіть її візьмеш якби, в руки, від неї чути досить сильний такий запах різкий цих всяких фенолів, які є отруйними речовинами, наносять шкоду досить суттєву здоров'ю. Треба ці всі моменти враховувати, коли перед тим, як робити свій вибір, чи на користь живої ялинки, чи на користь штучної. У будь-якому випадку, якщо ви вирішили придбати природню ялинку, то ви не пошкодуєте. Якби, можливо, десь в якійсь перспективі там, на 10-20 років, можливо, якісь там якби, економія якась буде, але вона, здається, не буде такою значною, не буде. А жива ялинка, живе дерево, це є живе дерево. Тобто, оці всі, знаєте, міфи, які розповсюджуються, ну, зараз вже менше, дякувати Богові, ми якусь роз'яснювальну роботу проводимо, то абсолютно ніякого відношення немає до знищення лісових насаджень. Їх, я ще раз повторююсь, їх або спеціально вирощують, так як на грядках ми моркву, городину всяку вирощуємо для того, щоб їх реалізувати, або вони беруться з рубок догляду, де в будь-якому випадку, незалежно від того, є свята, немає, вони все одно були б звідти, мусять ті дерева вибратися, тому що насадження з віком, воно, скажімо так, його густина, якби на площу тих деревець, вона стає більше, чим оптимальна, чим така, яка потрібна для нормального розвитку цих деревець. І частину треба вибирати. Тобто, якби, це не синоніми заготівля новорічних ялинок і знищення лісових насаджень. Це абсолютно, якби, ну, люди, які там, може, не знають, вони з кращих міркувань, там, побуждень, це так думають, що вони, от, ну, це помилкове таке відношення. Тобто, я тут ніяких докорів сумління в людей не повинно бути з цього приводу. Це відновлюваний ресурс. До речі, навантаження на екосистему, на природу від користування штучними ялинками, особливо низької якості, воно в рази, на порядок, можливо, на порядок, тобто в 10 разів, перевищує шкодочинність. Тому що, якби ялинки природні, ну що, виросла там 5 років ялинка, зрізали її, продали, вона так само розкладається без всяких, якби, шкідливих викидів в атмосферу, вона не чинить, не приносить. Разом з тим її можна утилізувати. Так, саме цей процес утилізації. Вона ж якби в процесі її вирощування, утилізації, як ви кажете, ще в котел можна використати додатково, отримати якусь теплову енергію з того. І викиди там, ну, мізерні, на відміну від штучних ялинок, які при виробництві, скільки там викидів йде, потім утилізація. На сьогоднішній день у нас ж немає оці ялинки штучні. Немає ще ж технології, алгоритму їх утилізації. Вони поки що, от вони поки там розкладаються, викиди ці в атмосферу чинять, якби відбуваються із тих штучних ялинок. Тобто, ну, треба в будь-якому питанні не треба поспішних суджень робити, треба ґрунтовно розбиратися, тоді вже робити висновки якісь. Якщо ми говоримо про попит на живу ялинку, вкотре він залишається на середньої довжини, тобто, чи це, що це ялинка, знаєте, чи сосна? Ми таких досліджень якби не проводимо. У нас різні ялинки. До речі, з цих плантацій за потреби ми можемо і 100 тисяч забезпечити тих ялинок. Тобто, проблем немає. Інша справа, що теж чинники такі є, що, знаєте, якби все ж таки західні регіони, там більша частина населення в лісових таких, якби, місцевостях, районах, вони іменно зайняті в лісовому господарстві.
І вони з того якби живуть. Вони, коли сезон, це в них якби сезонний заробіток, і вони по всіх якби областях України намагаються привезти свої ялинки, от продати. Ми ж не можемо їм заборонити. Якби тут момент уже ринковий вступає в дію. Якщо вони там дорожчі, то візьмуть, може, люди дешевші, якби які ялинки. Ну, зараз в зв'язку з військовим станом і військовими діями, то ці переміщення, напевно, вони все-таки якось будуть обмежені. Будемо бачити, як в цьому році. По факту вже будемо бачити, як. Ну, але попри все, для квартири це, певно, так, до 2 метрів максимум, так, якщо беремо. Десь так. Це, як ви кажете, це середня, така до 2 метрів середня розмір ялинки, який запитуваний от в суспільстві, населення, коли. Заговорили трохи про такі ринкові відносини, про торгівлю. У мене інформація, що цього року вартість новорічних дерев, якщо ми говоримо про таке відсоткове відношення, то на 10% здорожчало. Хочеться дізнатися, що саме впливає на таку тенденцію. Ну, розумієте, як ви ж дивіться, і пальне зросло у нас в першу чергу. А всі ці догляди, вони пов'язані з використанням там техніки, чи там, як, допустимо, людей зарплата так само зростає. Ну, основне, звичайно, це транспортні послуги, вони додають до вартості ялинки. 10% – це не так багато, але якщо метр коштував там 100 гривень, до прикладу, погонний метр ялинки, ну, 110 буде стоїти. Це ж якби не критично. Це не, ми ж бачимо, як у нас і всі товари народного вжитку, особливо ті, які користуються підвищеним попитом, як на них в рази ці ціни зростають. Тут якби 10% – це, думаю, то не суттєво. Певно, ми вже всі звикли до такого словосполучення чіпування новорічних дерев, щоб дізнатися, чи легальна ялинка. Нині чи якимось чином цей чіп відозмінився, чи яким чином він присутній? Ну, щоб дійсно... Коли це запроваджувалася сама ця система чіпування ялинок для того, щоб якось, ну, на запит суспільства, що от люди обурювали, що це безконтрольно, ну, от ввели ці чіпи для того, щоб підтвердити законність походження тої ялинки. Вони зразу були пластикові, ці якби бірочки. І потім перейшли просто штрих-код, така вона на клейкій ленці паперова. Вона так само має штрих-коди, і так само можна зайти в базу ЛІАЦА, зайти, такий є там новорічна ялинка, і по цьому номеру визначити, ввівши той номер спеціально, там є на сайті така опція, визначити і лісгосп, і лісництво, і час заготівлі, де вона була заготовлена, в якій області, в якому районі, в якому лісгоспі, в якому лісництві. Тобто підтвердити законність її походження. Но ця норма, вона розповсюджується тільки на державні підприємства, які в системі здійснюють свою лісогосподарську діяльність, в системі Державного агентства лісових ресурсів України. У нас же, крім того, є ще інші користувачі. Є ліси Міністерства оборони, є комунальні підприємства. Вони за бажанням це повинні робити. Вони не зобов'язані. Вони, якщо хочуть, там, якби зайвий раз підтвердити свою доброчесність і законність здійснення діяльності. Вони можуть придбати в наших лісгоспів, і так деякі її роблять. Якщо вони там з якихось причин там не хочуть, то для них достатньо товарно-транспортної накладної, якби достатньо і правоостановчих документів, що вони дійсно є лісокористувачем, і що вони є, якби проводять якісь рубки догляду, чи там на плантаціях так само вони можуть вирощувати. Вплоть до того, що фізична особа, ви розумієте, отак як само схожа ситуація, як з первоцвітами і пролісками тими. Тобто людина ж може в себе на подвір'ї, чи там на паях в себе, в кого є там в селі, люди там їх не використовують за призначенням прямим вирощування сільгоспкультури, там ялинки може вирощувати. То йому достатньо такій людині, фізичній особі, довідку з органів місцевої влади, що він дійсно, да, от йому посвідчують, що це в сільській місцевості, якщо це в місті, там є ж система квартальних, так званих. Хтось має посвідчити із представників влади, що ти дійсно в тебе на подвір'ї вони вирощуються, і ти їх якби. Але в будь-якому випадку цей документ має бути на руках. На руках, звичайно, яка продаж. Да, і реалізує їх. Повинні бути ці документи в будь-якому випадку. Ну і так. Я ще знаю, що крім усього, ще радіологічний контроль проходять ялинки. Цікаво дізнатися, на якому саме етапі. Ну, радіологічний контроль, тобто визначення ступеню забруднення, чи там є якісь радіонуклідами, якби забруднені ці певні ті товари, в нашому випадку новорічні ялинки. У нас в області взагалі немає таких, скажімо так, ділянок, які були б забруднені. Тобто ці дослідження проводили ще тоді після
техногенної аварії на Чорнобильській атомній станції. І у нас таких не виявлено, таких ділянок. Якби. І коли проводиться лісопорядкування, наприклад, в підприємствах, це радіологічні дослідження теж здійснюються. У нас, я хочу заспокоїти жителів нашої області, що таких немає, у нас такої небезпеки немає. Це... Ну, та ті північні, наприклад, регіони, там та сама Чернігівська, Київська область, Житомирська, Рівненська, там, можливо, там доцільно вимагати сертифікат радіологічний тої безпеки. Ялинки, які на Хмельниччині вирощені, вони не потребують, тому що у нас немає ділянок забруднених просто. Угу. Таким чином. Я дякую за уточнення. Так, будь ласка. Я знаю, що цьогоріч в Хмельницькому, власне, це знають хмельничани, що розгорнуто 5 локацій, де відбувається торгівля новорічними деревами. Цікаво дізнатися, чи все ж таки є представництво наших лісомисливських господарств, нашого державного підприємства, чи присутні на цих ялинкових базарах? Так, зазвичай, як і кожного року. В тих місцях, які визначені нашою мерією, визначені, погоджені вони, як би мовити, согласовані розташування їхні. І там лісгоспи наші будуть здійснювати і вже здійснюють реалізацію цих ялинок. Всі, якби, по суті, всі лісгоспи і північні, і центральні, і південні. Вони всі, якби там, по мірі необхідності, по мірі того, якщо бачать, що хорошо, якби цей торг іде, вони. Підвозять і реалізують. Ну, всі наявності документів, ялинки всі чіповані, якби всі підтверджуючі документи на руках. Тобто, якби ніколи ніяких проблем не було з цим. Тобто, на цих 6 локаціях можна зустріти ялинки, саме місцеві з Хмельниччини? Так. Із державних наших підприємств Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Ви під час програми сказали про те, що звертаються також до власне наших лісомисливських господарств, інші представники, можливо, з інших областей, які купують, чи це якийсь від підприємств запит, чи це дійсно вони хочуть торгувати потім нашими ялинками в певному своєму регіоні? І таке, буває, що офіційні органи влади, там якісь, допустимо, комунальна служба звертається якби безпосередньо, чи там мерія іншого обласного центру. Буває, що і підприємці, просто які хочуть оптові закупівлі зробити і повезти ті ялинки вже туди, ближче туди, південь-схід, в той напрямок там. Ну, в цьому році, ви розумієте, що ж, якби не буде такого вже жвавого цього руху не буде, якби, в зв'язку з військовими діями. Тобто, але є, ну, менше, звичайно, менше. Тому що, якби, ну, ми всі розуміємо. Так, да, ситуація, яка нині ми є. На завершення програми, все ж таки, ми завжди традиційно говоримо про те, яким чином потрібно новорічне дерево обирати для того, щоб воно простоїло щонайменше тиждень-два, хтось, можливо, і до весни планує, щоб новорічне дерево потішило. На що ми нині маємо звертати увагу ті, хто ще не встиг здійснити таку закупівлю? Ну, зазвичай, основні такі фактори, які сприяють тому, щоб ялинка вас... тривалий час вам радість приносила, не обсипала швидко. До речі, ну, ми знаємо, що ялинка, вона як сама така вразлива, сама тендітна в цьому плані, і якщо вона в сухому приміщенні буде стояти, то вона найшвидше буде осипатись. Сосна довше буде стояти, там, можливо, там декілька місяців. Ну, і ялиця майже не обсипається. Тобто піхта, вона майже не обсипається. І в неї такі голочки закруглені, і в одній площині вони на в'яточці ростуть. До речі, ялиця – це більше західні області до нас привозять ялицю. Ну, якщо свіжо зрубана ця ялинка, треба зрізу, якщо вона, ну, ви бачите, там вона ще смола сочиться з того зрізу, ну, і просто поставити бажану якусь пластикову бутилку, 5-6-літрову, туди її заповнити її вологим піском, зволоженим, і туди її поставити, щоб був, як квіти ми ставимо в вазу з водою, вони ж довше будуть стояти в вазі з водою, чим просто, як ви їх поставите без води. Так само ялинка, це ж, по суті, ну, теж рослина, яка що є в неї. І так і, ну, звичайно, якщо там гірлянда є, то, може, не варто там її зволожувати, саму ялинку, так. Техніка безпеки. Так. Ну, якщо там немає на ній гірлянди, то можна її там сприснути і з поліабілізатора, і ззовні, якби. Тобто ця волога, вона, якби, буде сприяти тому, що ялинка довше у вас простоїть. Або якщо ви хочете, якби, щоб до травневих свят, то ялицю беріть. Точно простоїть. Точно простоїть. Я, до речі, що ми з вами згадали, вже ніхто ж не відміняв, що ці
Штрафні санкції за незаконну заготівлю ялина. Тобто все, все діє, все так, як діяло. Так само у нас рейдові бригади працюють. І так, якби мені здається, що ну, не варто там особо економити на тій ялинці і ходити собі шукати пригод і підвищувати свою правову, скажімо так, рівень освіти коштами сплачених штрафів. Да, думаю, що не варто. Ну, нині станом на зараз спокійно в цьому У нас питанні. Ніколи не було, знаєте, у нас ніколи не було. Там були декілька випадків таких, ну, це такі вони були поодинокі. Буквально, я, скільки пам'ятаю, там, може, 2 чи 3 випадки були, що іменно хотіли так в таких підприємницьких вже масштабах там машину загрузити, тих ялинок. А так, поодинокі випадки були, буквально там по пальцях можна порахувати, що комусь захотілося, якби, свіжу ялинку з лісу принести. І наостанок, все ж таки, можливо, надходила інформація, чи нині все ж таки є попит на новорічні дерева? Є, попит є, ну ми спостерігаємо зменшення. Попиту, звичайно, зменшення. Я думаю, що ми, якщо десь так в районі 10 тисяч, так орієнтовно, ми на таку цифру орієнтуємося в цьому році. Буде більше, буде добре. Буде менше, то не біда, вони ж, ми ж їх не це. Ми по мірі необхідності здійснюємо заготівлю. Будуть рости на слідуючий рік, дай Бог, буде краща ситуація, люди надолужать. Ми дуже дякуємо, що ви знайшли час, завітали до нашої студії, поспілкувалися, розповіли, в принципі, яким чином потрібно доглядати за новорічним деревом. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі програми «Влада і громада» ми говорили про те, яким чином має бути догляд за новорічним деревом і чи є нині попит на живі ялинки. Але, власне, разом із тим, згадуючи і думаючи про прихід Нового року, не забуваємо про тих, хто допомагає нам і дає можливість його відзначати. Віримо в ЗСУ і наближаємо перемогу разом.